що у нас є та судова система, яка є. Ми знаємо, як суди ухвалюють рішення. Ми знаємо про те, як засуджують людей в цій країні. Ми знаємо, що таке Конституційний суд. То ви відправляєте мене в суд, це, знаєте, це рівносильно все одно, що я вам покажу, що в мене є отакий палець. Бачите? В мене є отакий палець. Це ви собі показуєте. Це я показую, що в мене є отакий палець. Собі показує. Я не знаю, що там собі показує. А що цей палець означає, то ви самі не знаю. Ну, ви можете дати зараз юридичне трактування, що означає мій палець. Ну, зрозуміло. Да, Роман. Давайте обговоримо. Це виженіть його із студії, будь ласка. Так, поаплодуємо. Я думаю, що з почуттям гумору у нас завжди було добре, навіть таку холодну морозну ніч.